Попрощатися із героєм України Дмитром Коцюбайлом до народного дому села Бовщів прийшли сотні людей. Це його побратими, рідні, знайомі, односельчани, жителі прилеглих населених пунктів. Жителька села Бовщів Оксана Кіщак розповідає, що Дмитро товаришував з її сином. Дитиною, молодим хлопцем, він був дуже таким скромним, особливо нічим не відрізнявся. Знаю, був дуже талановитий, мав талант до малювання, гарно малював. Був дуже патріот, дуже ідейний, дуже дружив з моїм сином, багато разів був у нас вдома. Я просто нема слів, щоб це все передати, тому що таких людей дуже шкода. Шкода його досвіду, його мудрості життєвої, такої не по руках. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Дмитро Коцюбайло – командир спецпідрозділу «Вовки да Вінчі» 67-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. У цьому підрозділі зараз служить двоюрідний брат загиблого – Павло Рудницький, на позивний «Рудя». Павло розповідає, вирішив взяти до рук зброю, аби боротися з окупантами, беручи приклад із Дмитра. Каже, да Вінчі як командир вимагав від своїх підлеглих суворої дисципліни. Він мене перевів, бо я спочатку був в іншому батальйоні. Він мене забрав, він зібрав у нас такий батальйон, дуже-дуже сильний, дуже відборочний батальйон. Зі 100 чоловік попадав один тільки один. Таких командирів, їх не знаю, чи буде ще. Просто він все йшов перший в бій, він і останній виходив з поля бою. Колишній керівник правого сектору на Івано-Франківщині Василь Абрамів розповідає, познайомився з Дмитром ще до Майдану. Вони родом із одного села. Разом пройшли Революцію Гідності, а згодом – перші бої у зоні АТО. Василь Абрамів каже, запам'ятає Дмитра мужнім, сильним, войовничим хлопцем, який є прикладом для наступного покоління. Коли був штурм Карлівки, він брав участь звільнення Пісків. Потім участь в операції «Свермогиль» і всі, які там потім були наші події, то він брав участь. Виріс з звичайного штурмовика до командира підрозділу, з яким хлопці йшли в бій, який був для них прикладом і був авторитетним командиром. Потім труну віднесли до місцевої церкви, де священники провели заупокійну службу. Він віддав життя в боротьбі. Пробач, що я пішов зі світу рано. Похоронна процесія рушила до столиці України, де завтра, 10 березня, поховають героя України Дмитра Коцюбайла. У да Вінчі залишилися дівчина, брат, 4 сестри, мати і бабуся. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.